Він молодець. Скільки складів? Чотири. Як у Венечки. А ну давайте ще разочок Веніамін повністю. Веніамін. Теж чотири. Скласти. Із одного і чотирьох. Правильно, далі. Із двох і трьох. Умнічка. Із трьох і двох. Молодець. Із чотирьох і одного. Моя ти умниця, Аліса, ти все правильно розповіла. А тепер пальчиком мені показуй, читай приклад. Давай. П'ять. П'ять. Плюс два дорівнює. Циліндр. Правильно, молодці. А який з них найтовщий? Найтовщий. А Єгорка як думає, який найтовщий? Самий толстий. Ой, звичайно. А найвищий? Ось який. А найнижчий? Правильно, молодці, добре. White, добре, давай. Невже ти напишеш слово apple? Без нагадування. Ану. Подивіться, як він красиво пише букву A, моя умнічка. Далі дві які буковки йдуть однакові? Пам'ятаєш, які дві буковки? Отакі. Паличка і пузико зверху. Як наша буковка Р. Дві однакові. Давай. Угу. Молодець. Так. І ще одна така сама. А далі яка? Пам'ятаєш? Моя ж ти умнічка. І остання буковка, яка не читається. Яка? Жорік, скажи мені, скільки тобі років? Four. І ти такий розумний хлопчик. Я думаю, що ми поплескаємо. Ану, поплескайте йому, будь ласка. О, який молодець, Жорік. Ти просто дуже-дуже розумний хлопчик. Two yellow stones. Покажи діткам. Правильно, дітки? Правильно, it's right. Правильно, молодець, добре. Далі. Жорік. Take, please, three orange stones. Давай покажемо дітям, чи правильно? Дітки, правильно? Правильно, Жорік, молодець, добре. Розумничка. Далі, Машенька, давай. Машуня. Take, please, five pink stones. Покажи діткам, скільки ти взяла, діти. Подивіться, чи правильно? Правильно. Ой, будь здорова. Ти розумничка, як ти запам'ятала. Який колір ти обрала собі? Який це колір? Пінк. Добре, давай. Угу, правильно. Молодець, Машенька, далі. Розумничка, остання буква. Буковку, вона як вуличний ліхтарик у нас, так? Ну, майже, майже. Що ще пропало? Ну, давайте згадуємо. Ти забула, як вона називається? А на що вона схожа? Наїбочку. Правильно, на спідничку, то це трапеція, у так? Трапеція. І у тебе трапеція пропала. То у тебе пропала трапеція і прямокутник. А у тебе трапеція і ще яка фігура пропала? Ну, думай. Трапеція і треугольник. Молодці, правильно, ось ваші фігури, дітки. Ану, ставте правильно. How many numbers? Three. Three. Сашенька, how many numbers have you got? Two. Two. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Тепер, хто може від 10 до 1? Матвійка, будь ласка, перший, давай. Seven, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, ten. Молодець. Eight. Seven, six, four. Five. Ні, five, потім four. Three, two, one. Ну, молодець, майже все правильно. Гуляли ми, гуляли, і цифри не збирали.
number three. Three, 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 three. Three. Федір молодець. Гуляли, ми гуляли, і цифри ми збирали. А тепер шукаємо всі. Number two. Two. Молодець. Де у нас мур? Мур. Мяу. А ми на масажик такий робимо. Мяу. 14, 15, тримай, 16, 17, 18, 19.